Того, що він допоміг нам прийти сьогодні в цей вечірній час, пристати перед Його лице. Ми знаємо, що Він завжди ожидає нас. І Він хоче, щоб ми ожидали Його, слава Богу. Щоб наше серце відкрилось для Нього, і ми будемо пристояти перед лицем Його, будемо молитися і дякувати Господу за всяке добро, яке прийшло для нас. І ще будемо просити потім, щоб всяке добро прийшло для нас, слава Богу. Тому що Господь любить нас, і Давид каже, що межі мої пройшли по прекрасним місцям, і наслідіє моє приятно для мене. І для нас приятно бути в Домі Господньому, і будемо прославляти Його святе ім'я, і дякувати Його за милості, які получаємо від Нього. Будемо молитися. Амінь. Господи, Тобі слава. Тобі слава, Тобі слава, Ти наш Господь, Ти мій Бог, Ти моя сила і надія, на Тебе уповаю, на Тебе надіюсь, Господі Боже, на Тебе по всякий час, Господі Боже, серце моє направлено до Тебе, хвала Тобі, Господь. Боже, Ти бачиш народ Твій, який, Господі Боже, Ти благословив і дав змогу прийти на це місце, Господі, слава Тобі, для того, щоб, Господі, созерцати красоту Твою і наслаждатися образом Твоїм. Слава Тобі, Господь! Хвала Тобі! Боже, да буде ім'я Твоє прославлене у всякому. Господі Боже, всякій хвалі і радості. Хвала Тобі, Господь! Слава Тобі! Алілуя Тобі, вічний і святий! Хвала Тобі! Господі, ми дякуємо Тебе за ту милость, яка обновилась над нами. Слава Тобі! І Ти благоволив, Господі, ми на цьому місці. Хвала Тобі, Ти зберіг і помилував. Господі, Ти бачиш тих, хто ще стремиться, хто ще за трафіка в дорозі. Ми благословляємо їх ім'ям Твоїм, щоб вони в мирі приїхали сюди. Слава Тобі, Господь. Боже, так же ми просимо, Боже, хай милость Твоя буде. Ти будеш благословляти, Господі, наш, коли ми будемо співати перед Тобою. Слава Тобі. Коли будуть говорити слово, Господі, Боже, Ти благословиш, Господі, братів, які будуть говорити слово. Ти благословиш нас, слухаючих. Слава Тобі, Господь! Хай буде у всьому прославлене Твоє святе ім'я. Тобі єдиному, премудрому належить слава Отцю, Сину і Духу Святому по вічні віки. Амінь. На початку служіння заспіваємо номер 16 у молитва. Oh.
Хочеться в цей прекрасний вечір за ці милості Його, за любов Його, за все сказати слава Богу. І дійсно, думаючи, всяко буває, хочеться бути завжди з народом Божим, хочеться бути в присутності Божій. І саме більше можна якби сконцентруватися, зібратися мислями, прийти в присутність Божу. Це я знаходжу, що це в зібранні з народом Божим, який зібрався во ім'я Ісуса Христа. Він шукає Його, він шукає Його присутності, шукає Його Слова. І тоді є таке благовіння, що Бог в більшій силі, в більшій мірі Він виливає Духа Святого на тих, хто прислухається, хто настроїв своє вухо, чітко слухає, що Господь даже через незначні слова хоче промовити до мого і твого серця. Хай Бог благословить, щоб ми розположили зараз серце, відкинули свої мислі, посторонні думки, якісь невирішені питання, і почули, що в цей вечір до мене хоче сказати Господь. Я читаю українську Біблію, і дійсно так в більшості я розумію, більшості понімаю, з ким спілкуюся, вони кажуть, ну щось незрозуміле, така вимова, такий діалект, така визначення цих слів, і не зрозуміли. Я так заглянув до руської Біблії, і, вибачте, трошки зачитаю з руської Біблії, Господь говорить на різній мові. Господь говорить різними мовами, на різних поніманнях, діалектах, на всьому. Головне, щоб наше серце було спроможне, не загрязнене, не якесь перед убіждженнями якимись, а відкрити, щоб слухати це Слово Боже. Хай Бог це поможе і благословить. І в мене така просто думка про це, як мені в цьому житті, в якому я от зустрівся з Господом, ну трошки бути більш совершенним, більше приблизиться до того покликання Господнього, яке Господь оприділив на моє, і я думаю, на кожне вашого життя. Щоб прожити життя, це не дуже багато треба. Треба народитися, треба виховатися, треба піти на роботу, заробити копійку, і так можна протягнути, я вибачте за слово, до старості, і вроді Бога знаю, вроді десь знаю про Нього, але щоб виконати Його оприділення на твоє життя, то треба прикласти зусиль, треба почути голос Божий, віддатися Духу Святому, і Він наповнить, і Він дасть це слово, і ми почуємо, і ми помолимося, і Бог підтвердить наше призначення в цьому житті. І дійсно, я ще скажу, як є Бог совершенний. Совершенний Бог во всіх своїх діяннях. Він у всьому, що не робить, що не подивися на його природу, на його діла рук Божих, воно все є совершенне. Ми можемо щось сказати, щось там не таке, щось зробив оце Бог таке, якесь незрозуміле, непонятне. На даний час воно нам не зрозуміло. Але коли ми вглиб заглибимося, попитаємося Господа, і Господь дасть відповідь, ми потім, буває, стаємо і кажемо, Господі, Ти велик, Ти совершенно все сотворив. Даже того чоловіка, як подивитися, ніякий комп'ютер, який люди зараз видумують, вимислюють, не може зрівнятися з чоловічим діалектом, з чоловічими процесорами, які є закладені в мені. Вони не розвинуті, але вони закладені. Якщо людина сильно старається, то вона може до того совершенства дойти. І я, читаючи книгу Євреїв, так як доходячи по порядку читаю, то як доходжу до книги Євреїв, в мене аж воодушевлення таке підходить, аж радує, що Господь зараз буде говорити через цю книгу до мене. І я зачитаю місце, це п'ята глава з 12 по 14 вірш, і ми порозсуждаємо, хай Бог благословить. В попередньому разі я так собі думаю, так говорив і думав, як можна дойти до трошки вищого якогось совершенства в тих ділах, яких я роблю. А тут їй получилася відповідь. Буду читати з руського тексту, я думаю, ми тут все зрозуміємо, хай Бог поможе розположити наші серця. І з 12 віршика 5 глава говорить такі слова. «Ібо суддя по времени нам надлежало би бути учителями, но вас... снова нужно учить
первым началом Слова Божие. И для вас нужно молоко, а не твердая пища. Бачите, наскільки Господь до мене говорить, що я можу ходити в зібрання, бути прекрасним з християнином, а от в одному положенні бути, уставатися і ходити в зібрання. Як це відбувається? І говорить за таке молоко. Молоко, воно потрібно тим людям, які ще маленькі, які ще незрілі. І далі говорить 13 вірс. «Всякий, питаємий молоком, не свідуш в слові правди, потому що он младенець». Розмишляючи над тим, думаю, якщо я не розумію оцих істин, цих слів, які говоряться в зібранні, які говоряться до мене через проповідника, які тут, а на цьому місці, як я бачу, зараз прийшов, я ще новенький в цій церкві, я бачу, як Господь в цій церкві через проповідників, через псалми, через пісні, через все говорить, то я кожен раз відчуваю, як Дух Святий торкається мого серця і просто розполагає мене, і я чую голос Божий через любе. Даже дитина виходить, віршика розказує, а Бог говорить, якщо наше серце, воно відкрите. І говорить далі, 14-й вірш, чому я зауважив, «Твердая же піща свойственна совершенним, у которых чувства навиком приучені к различению добра і зла». І от тут така невеличка для мене, якби відповідь, як можна більш усовершенствуватися, більше поняти, зрозуміти, що таке совершенний чоловік. Кажеться, не може бути совершенний чоловік. Я собі висновок такий зробив, що совершенна річ, яку можуть зробити там конструктори, хто там проєктує, зробить до кінця, вона для чого призначена? Для того вона і є совершенна. Можна доплановувати, додумувати, доробляти, завжди можна щось нове, але наскільки, я думаю, Господь предназначив мене в цій житті, і Він дав мені оце предназначення, і я в ньому состоявся, і я думаю, що я є, по мірі тієї можливості, совершенний чоловік, коли я зайняв правильне положення, це, що хоче від мене Господь. І Він каже, відповідь така для мене поступила, може комусь буде на роздуми, хтось може щось не пойме з тієї проповіді, але він може роздумувати, читати, вникати, щось доробляти, бо Слово Боже обширне, його не можна розказати, але мені так відкрився Господь. І він каже, чувства навиком привиті, коли ми вже будемо робити цю справу, коли ми будемо повторяти це раз, другий раз, третій раз, вже може десятий, а може 50-й раз, і чувства навиком вони привикли. І тоді ми будемо робити так, як вже заплановано, так як автоматом, ми вже не будемо сильно розмишляти, чи це добре, чи це не добре, ми вже будемо чувства наші привикнуть від тим навиком, ми будемо навчати себе. І коли ми навчаємо, ми розлічаємо зразу, де є добро, де є зло, де від ворога, де від Бога, і ми тоді робимося совершенними. Бог заклав в Святому Писанні, каже, я ще раз призваю, твердая же піща свойственна совершенним, у которых чувства навиком приучені к различению добра і зла. Пороздумуйте, подумайте, ще продивіться самі в своїх бібліях, як вас написано. Я читаю українську біблію, і якщо я буду читати на українському мові оцей текст, я сам даже не допонімаю до кінця, але в русський текст проговорив до мене, і отак Бог проговорив мені в серце. І я далі почав розмишляти, думками пішов далі. Думаю, яка це совершенна людина, що це треба робити, як це приміняти практично в життя. Просто можна поговорити, можна красиво сказати, але ще треба воплощати його в життя. І я собі думаю, як далі на це. І я розмишляючи далі, дійшов до такої мислі, просто розмишляючи, Бог підказав, що ти подивися, як Іаков пише в своєму писанні, і він говорить, Іаков пише про таке, що благочестив. Я так під це слово підставляю собі слово совершенний, це тобто благочестивий. Як ми можемо бути благочестивими? Скажіть нам.
довіряючи Ісусу Христу, вірячи в Його пришестя, в те, що Він зробив на землі, то, що ми Йому довіряємо, довірилися, і Він показав своїм приходом на землю, що Він є совершенний, що Він знав, що робив, Він все робив те, що Йому сказав Отець Небесний. І тобто Він був, не помилявся в своїх ділах. І тому я собі так думаю, що благочестивий, то може бути, якби так, людина совершенна. Праведник – це не нашими заслугами, а заслугами того, хто праведник є. І ми, вірячи в його праведність, ми самі на себе привлікаємо оцю праведність. Ми, як люди в світі є гріховними, ми не можемо совершити таких прав, щоб ми сказали, от через це чи через інше діло я праведник, я святий, я можу ще краще зробити. Ніколи так не буде. Тільки людина так скаже, вона зразу поштовхнеться, вона зразу буде мати падіння. І не раз я переживав в своєму житті. Скільки би щось досягнув чогось, і вже думаю, що я вже можу бути совершенним, можу бути таким же, що комусь розказати, щось показати, зробити краще, лучше, а потім падіння, і кажеш, де ти, Вітя? Де ти був? Де ти? Що ти зробив? Якщо не довіряємо, якщо не надіємося тільки на Ісуса Христа, а на самоправедність, ми завжди маємо падіння. А потім тяжко нам вставати, і больно, і стидно, але нічого, це уроки. Якщо навіть так є в нашому житті. Це все на пользу. І в Якова читаю такий текст з 1 глава, з 26 віршика, пише такі слова. І далі обґрунтую, що я думаю. Єсть хто із вас думає, що он благочестив і не обуздивает свой язик, но обольщает своє серце, у того пустое благочестие. Я собі задумуюся, ну нічого собі, як так може бути, що людина стільки діл робить, багато помагає, багато щось робить, а коли не обуздуєш свій язик, просто як, не думаєш, що ти говориш, перед тим, щоб сказати, просто сказав, а потім подумав, і ти вже стаєш якийсь неугодний, вже Бог дивиться на тебе, що ти нерозумний, ти вже не є такий благочестивий, а Бог ще повторює, ну, далі говорить, яке є благочестя, в чому воно заключається. І тут пишеться 27-м віршиком, чистоє і непорочне благочестя перед Богом і Отцом є то, щоб призріть сироту і вдову в їх скорбях і хранить себе неоскверненим от міра. Слава Богу! Отака є, як би сказати, Божа мірка, вимір такий. Якщо людина хоче бути така більш ближче до Бога і каже, це треба якісь там робити діла, треба десь там подвиги якісь совершати, кудись їхати, щось робити, щось бути якимось активним ще, це непогано, це добре. Але Бог хоче, щоб ми були благочестивими, тобто чистими в тих своїх ділах. А благо – це від Господа дасться нам, щоб ми що зробили? Чисте і непорочне благочестя перед Богом Отцом є, що призрім. Ми призрім, замітимо вдома, замітимо на вулиці, замітимо по дорозі, замітимо в зібранні, замітимо скрізь, де ми є. Ми замітимо ту людину, яка потребує просто допомоги маленької, великої, по мірі можливості твоїх чи фінансів, чи твоїх діл, чи твого положення в обществі. Ти просто зроби маленьке діло. Ти побачиш, як заохочується твоє серце, як розполагається далі і далі робити ці благочестиві діла. І вони не є трудні. Вони просто зауважити, просто відкрити серце, сказати, чим я можу допомогти цій чи іншій людині. А таких людей кругом нас багато. Якби ми розкрили ширше око наше духовне, біля нас куча є праці, якої ми не замічаємо. Просто нас та суєта засуєтила, скоро время десь покрутилося, і воно не може побачити, бо це треба, і це треба, вроді добре і непогано, а потім ще в кінці ми ще обґрунтовуємо на слові
Божому, що хто не печеться у домашніх, у ближніх, у своєму домі, то хуже невірного. Є такий вислів, і це правда, треба саме перше, це за домашніх. Але цих, кого ти не побачиш, а Господь твоє розполагає серце, а ти проігноруєш, він же ж не засчитає. А коли Дух розполагає серце, тільки дати місце розположити це серце, і ти бачиш, як він говорить, як він підказує, і дає ще силу, не то, що просто іди, роби, а як хочеш, так і роби. Він ще наставляє, дає вміння, розуміння. Ти все робиш, як будь-то по написаному. Я не раз проходив в цьому житті. І не раз мав помилки, але хочу, щоб заохотити вас, браття, сестри, хто ще не має такої дії, як то віра, движена, каже, чим? Ділами. Якщо без діл віра, то вона, каже, теж можна сказати, ви обманюєтеся. Але віра, вона повинна движима бути ділами. Як підтвердити моє діло, що я є християнин? Я можу багато розказувати, говорити. Але коли я зроблю це чи інше діло, навіть без слів, то мене спитається, неодмінно мене спитається, чому ти, брате, чому ти, чоловіче, це робиш чи інше? Я навіть відповіді не буду придумати. Я скажу, мене Бог розположив, я є християнин, і так і можна запроповідувати, так можна сказати. Маленьке діло в ім'я Ісуса Христа, воно велике, слава Господу. І так запалюються серця, і я так це проходив, собі практикував, думаю, ви бачиш, як можна просто донести слово, заговорити, в якійсь біді, в якійсь допомозі, просто допомогти людині, вона розполагається серцем. До неї вже краще говорити, і з неї вже приємно, вона тебе впустила в своє серце. А тоді говори за Христа, а тоді говори за ці діла Божі, які зробив з тобою Господь. Отак, Божі діти повинні Божі діла робити. Хай Бог благословить церква нас, всіх, щоб ми не були просто слухачами, пішли додому, гарна, красива проповідь, але Дух Святий дав ще й сили, щоб виконувати маленьке, практикувати, молитися, а далі працювати, робити, і Бог поблагословить. Слава Господу! Слава Йому за все, що Він робить в нашому житті. І дійсно говорить, ще з українського тексту зачитаю, бо теж так само, думаю, потрібна молитва, потрібні молитви, потрібні дуже багато молитов, як сказати, коли бачу, я більше молюся, коли я більше приближений до Бога, я і сам в якомусь хорошому положенні, і біля мене люди якісь хороші, і я бачу людей всіх хороших, усміхнених, тільки десь загрустив, тільки десь допустив щось, мислі, щось не так получилося, воно як сніжний ком, або добре, воно котиться добре-добре, або погане, і воно теж набирається. Одного разу такий приклад свого життя, виходжу з дому, йду на молитву, в нас так в Новолинську на 12-ту годину молитвене зібрання, кожен день вони проходять, крім неділі, і я йду на цю молитву, так ж нема настрою, так якось на душі так тяжко, якийсь цей, зайшов в маршрутку, подивився на людей, дивлюсь, якісь всі злі люди, якісь всі недобрі, дивлюся, навіть, щоб мене не зачепили, ставку, точку, проїхався на цю молитву, пішов на молитву, побув, помолився з народом Божим, висказав, дав Духу Святому свободу, ободрився, і їду назад. Майже в ту саму маршрутку заходжу. Ті самі люди, але всі прекрасні, всі добрі, всі якісь щасливі. Кажеться, обняв би, і вони мене хочуть обняти. Все від Духа Святого, від Бога Живого, який наповняє, оце робить з нашими серцями. Так що ще так хочу зачитати, це з 89-го псалма, український текст, тут 12-м віршиком. Навчи нас лічити отак дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітиму я. І поможи своєму рабові насити нас уранці своїм милосердям. І ми будемо співати і радіти по всі наші дні.
І дійсно хочеться радіти. В Господі це совершенна радість. В Господі це велика радість, яка непідкупна. Не за якісь ці діла, що нам дадуть, чи ми можемо придбати, а просто Дух Святий, він радістю наповняє наші серця. І ми зараз будемо преклонятися. І ми будемо зараз молитися, просити в Господа: «Господи, якщо щось я чую від Тебе, не понімаю, дай мені розуміння, понімання. Якщо я щось можу робити, дай мені сили просто робити ці діла». І ми це будемо просити у Господа, щоб Він просто зробив нас працівниками на ниві Його. На всякому місці, де Господь буде побуждати. Хай Богу буде за все слава. Амінь. Преклоняємося і молимося. О, Дух Святий, Господи Боже, слава, слава, слава. Величає держава, Господи, алілуя, Дух Святий, Боже, благослови це горстку народа, Господи, який зібрався на це місце. О, благослови нас, Господь, щоб ми були, Боже, більш совершенні, Господи, в своїх ділах, діяннях, Господи, ребедегіще, ребедегіделей. Господи Боже, поблагослови нас, Господь, щоб ми були Божим серед Твоїми дітьми, Господь, алілуя, слава Тобі, вічний Господь, поможи нам, Ісус, бути, Боже, вірними на всякому місці, допоможи, щоб церква молилася, поблагослови це зібрання в ім'я Ісуса Христа, здійсни цю Божим серед свою заповідь, Боже, ми звертаємося до Тебе в цей час, Господь, поблагослови цю гору народу, яка зібралася в цей час, Господь. Поблагослови народ Твій, Господи Боже, і дай це, Боже, відкрити серце, Господи, для Твого сили, Боже, Духа Святого, наповни нас силою, Боже, прийняти це слово, розположити серце, Господи Боже, і дати місце Тобі, Господь. Дай сили старшим, дай сили середнім і меншим поколінню, Господи Боже, розполагай серця, Господь, навчай нас, Божим серні, цьому слову Твому і це дійствування, яке Ти маєш, Божим серні. Благослови церкву, Божим серні, помісну. Благослови пастирів, діаконів, благослови цю церкву, Господи Боже. Хай цей труд, який, Боже, розпочався в цій церкві, має успіх, Господи Боже. Хай сила Духа Святого виливається на цю церкву, Господь. Хай сила робить, Божим серні, Твоя роботу, Господи. Дай вміння на став, а що не так, забери якісь гордості, може надмінності, щось нерозуміння, Господь, Боже, дай сили, відкрий вухо духовне, дай серце, Божим серне, чутким зроби, Господи, кожного із нас, і зроби нас більше совершенними, щоб ми чули цей голос Твій, Боже, і прислухалися до Твоєї, Боже, поради, до Твого наставлення, Господи, так хочеться більше, Божим серне, духовних справ, Божим серне, духовних повної діла, Божим серед на цій ниві. Поблагослови, Господь. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа, для того, щоб, Боже, діло Твоє продовжувалося, скільки Ти назначив нам на цій землі. Дай, щоб ми були виконавцями Твого слова і були завжди під керівництвом Духа Твого Святого. А Ти благослови цю церкву, благослови нас, дальше проповіді, пісні, все ми вручаємо в Твої святі руки. Прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Співаємо всі разом 347 номер «Лине пісня про Ісуса». Oh,
Слава Богу, браті і сестри. Ви знаєте, добре і приємно є бути в Домі Божому. Є радісно на серці, коли Господь Він промовляє до нас, коли Він говорить до нас. Є приємно чути Божий голос через Боже Слово, через співи. Ви знаєте, одну пісню ми проспівали, і автор говорить такі слова: «Одного прошу лишь я, щоб я чувствовал всегда, как твоя всесильная рука на плечах лежит моих и среди житейских битв ободряет ласково меня». Ви знаєте, це дійсно, я вам признаюся, Дух Святий дуже багато торкається мого серця через пісні. Тому що дійсно написані вони людьми, які були движимі Духом Святим, які переживали Божу благодать, переживали Дух Божий і мали на собі Дух Божий. І багато пісень написано, яких просто-напросто торкається душі і серця, і хочеться насправді. Це була не просто пісня, це не просто слова, це була молитва до Господа, щоб Дух Святий, щоб рука Господа, вона була назавжди над нами. Ви знаєте, це дуже важливо, тому що в останній час є дуже багато проблем, переживань, дуже багато є переживань у Божого народу, у дітей Божих, за своїх дітей, за церкву, за ближніх, за родичів. Дуже багато хвороб, дуже багато відступлення від Господа, і є дуже багато переживань. Ви знаєте, але Бог є всемогутній, наш Господь, Він є сильний, і Він сильний відповідати на наші молитви, Він сильний допомагати нам, Він чує молитви наші, Він не є в стороні, Він є не той Бог, який просто-напросто не чує, що до Його говорить. Наш Бог є живий Бог, алілуя Йому. Тому будемо надіятися на нашого Господа. Ви знаєте, я так слухав, Віктор говорив, він сказав, що як Бог створив людину і всесвіт створив, все як працює у світі за Божим наказом із самого початку його створіння, і нічого, ніякого збою нема, все працює так, як має бути. І мені прийшло на думку одна історія, яку я чув досить давно, але, можливо, ви чули теж, можливо, десь я щось не зовсім пам'ятаю, але мені просто прийшло, я вдячний Богу за те, що Бог, він є справедливий, істинний, праведний Бог, і він стоїть над своїм словом, щоб воно виконалося. І я чув таку історію, один з проповідників, великих проповідників, він розказував, що на тлі створення Європейського Союзу, коли був створений Європейський Союз, багаті люди цього світу і розумні люди, які вважали себе, що їм не потрібно Бога, і вони можуть щось створити самі таке, що може працювати як Бог. І вони вложили дуже великі гроші, я не пам'ятаю зараз цифри, але дуже мільярди доларів вложили, щоб створити якраз такий комп'ютер, який би замінив, до якого можна було б звертатися. Вони казали так, як люди звертаються до Бога, і він буде мати відповіді для всіх. І вони створили цей величезний комп'ютер і заложили в нього все, що вони знали. Все від початку світу, всякі різні дати і то, що вчили їх вчені, що говорили геологи або ті, які робили розкопки, казали, що земля вже 10 мільйонів, другі казали 15 мільйонів. І створивши цей великий комп'ютер, вони в один момент його запустили, вони включили його, але він не спрацьовував. Він не спрацьовував і не міг робити, тому що інформація, яку вони заложили, вона не співпадала і з тим, що насправді було. І потім вони звернулися до Біблії і почали вкладувати інформацію, яка була записана в Біблії.
скільки років існує земля, скільки людей і так далі. І коли вони запустили його і задали перше питання, чи є Бог, то він дав відповідь: так, є. І його запитали друге питання, чи скільки він існує. І цей комп'ютер відповів, що один день. Тобто він сказав за себе. Він каже, що існує один день. Але коли вони приходили знову до питання часу, вони задавали питання, скільки існує земля, навіть по Біблії, він просто виключався, він не давав ніякої відповіді. Після того, як вони потратили дуже багато часу, один з тих людей, він каже: в мене є друг, богослов, який знає Біблію, нам потрібно звернутися до нього, попросити його, щоб він приїхав, щоб подивився, можливо, десь щось ми упустили. І коли вони запросили цього богослова, він приїхав, продивився і каже: ви все зробили правильно, ви занесли всю правильну інформацію з Біблії, але цей комп'ютер, він не зможе дати вам правильної відповіді до того часу, як ви не зробите все, що написано правильно, тому що ви упустили деякий момент. І вони кажуть: що ми упустили? Каже: ви просто не довіряєте Божому Слову. Каже: був один момент, коли Ісус Навин, коли була боротьба, і він попросив, він сказав або повелів сонцю і місяцю, щоб вони зупинилися. І Слово Боже каже, що це було майже цілий день, коли сонце і місяць стояли, і вони не двигалися. Час зупинився, і каже: ви не врахували цього моменту. Каже: вам треба порахувати, скільки точно, і тоді занести цю інформацію, і він запрацює. Вони зробили все так, як він сказав, і каже, комп'ютер запрацював. Каже: Боже Слово, воно говорить всю правду, і до кожної точки, що є записано в Божому Слові, це є правда, істина. Тому ці розуми цього світу, вони не можуть зрозуміти, не можуть збагнути того, що Бог відкрив своїм дітям, що Бог відкрив нам. Вони не можуть збагнути того спасіння, яке Бог дав людству. Вони не можуть зрозуміти любові, яка була відкрита Сином Божим Ісусом Христом. Вони не зможуть зрозуміти світ цей, він не може зрозуміти, як можна на зло відповідати добром. Світ цей не може зрозуміти, як можна любити свого ворога. Світ не може зрозуміти, як можна поклонятися Богу, якого ти не бачиш прямо, візуально, який не є перед тобою. Тому вони створюють собі різні істукани і поклоняються їм. Я вдячний Богу, що Бог, він милість свою проявив до нас, проявив милість до всього людства і відкрився нам, слава йому, що дав нам зрозуміти свою любов, свою істину, правду свою, дав нам зрозуміти те, що він зробив для нас, хоча часом і ми не можемо цього осягнути, зрозуміти, оцінити, що Бог зробив для нас. Часом ми забуваємо, що Бог в нашому житті зробив, або не думаємо про те, що могло би статися, якби Господь, він не покликав нас до себе. Часто ми, можливо, це вважаємо своїми якимись заслугами. Якщо дасть Бог, щоб ми зрозуміли правильно, що він зробив для нас, і як він спас нас, і від чого він нас спас, тоді ми будемо правильно дивитися на всі речі в нашому житті. Тоді ми будемо правильно розуміти людей, які нас окружають, людей, які грішать і не прийшли ще до Господа. Ми будемо правильно розуміти і тих людей, можливо, які відступили від Бога. Ми будемо інакше, можливо, відноситися. Ми, може, будемо розуміти або поводитися трошки інакше, якщо Дух Святий, він буде працювати в нашому серці. Якщо ми будемо розуміти
як спас Господь нас. Алілуя йому. Ви знаєте, я хотів би трошки поговорити на одну тему. І це просто тема, я би сказав, слово «праведник». Одне слово «праведник». І я так подивився в словарі і не шукав багато, просто-напросто хотів зрозуміти, що іменно словарі, як толкують це слово. І там є такі три слова, які определяють слово «праведність», які, можливо, або толкують слово «праведність». І це такі три слова. Праведність – це справедливість, законність і правосуддя. Справедливість, законність і правосуддя. Ви знаєте, Боже Слово говорить, що основання Божого престола є істина і правосуддя. Так написано, да? Істина, основання – це основання Божого престола. Тобто Бог, Він сидить на істині і на правді. Якщо убрати ці два атрибути або ці два моменти, істину і правосуддя, правду, то означає, що убрати престол. Тобто Бог, Він, Його престол є істина і правосуддя. У Слові Божому є таке слово, і воно часто зустрічається – праведність, праведник, праведники. Воно часто зустрічається в Старому Заповіті. І ми знаємо, про кого в Біблії є багато людей, які називаються праведниками у Божому Слові. Ісус Христос, Він навчав людей, і це якраз Його нагорна проповідь. Я хотів би прочитати один вірш із нагорної проповіді. Це буде з Євангелії Матфея, з 5 глави, 20 вірш. «Ібо говорю вам, якщо праведність ваша не превзойде праведності книжників і фарисеїв, то ви не войдете в Царство Небесне». Перед цим Ісус Христос, Він учив багато, ви знаєте, цю дуже прекрасну нагорну проповідь, я не буду повторювати, але чогось Він зауважив, що іменно порівняв, якщо, каже, ваша праведність не превзойде праведності книжників і фарисеїв, то ви не войдете в Царство Небесне. Що таке було проблемне у праведності книжників і фарисеїв? Що вони в своїй праведності робили неправильно? Ми читаємо багато місць також, як фарисеї і книжники, вони говорили про себе, що які вони, навіть молитва того ж фарисея, як він молився, і різні моменти в Біблії, де вони ставили себе вище, ніж всі люди. Вони були якби вчителі закону, але в їхній праведності була проблема, тому що вони визнавали тільки свою праведність. Вони не надіялися на праведність Ісуса Христа, на праведність, яку дає Ісус Христос. Тому що Слово Боже каже, що праведність наша праведність, якщо ми говоримо, наша праведність є як запачкана одежа, як заплямлена одежа, то є наша праведність. Чи ми хочемо цього, чи не хочемо, але таке оприділення дає Боже Слово, і я згідний з тим, я знаю, що воно так є, наша праведність. Ми можемо, якщо ми правильно оцінюємо ситуацію, наше життя, кожноденне, то ми можемо зрозуміти, що яка наша праведність є перед Богом. І я ще раз хочу сказати, якби не Його милість, не Його праведність, яку ми отримали від Нього, ми б не були на цьому місці. Тому слава нашому Господу. Будьмо вдячні Йому за те, що Він зробив для нас. Але я хотів би ще зазначити такий момент, що яка роль або яка відведена роль праведнику в цьому світі, що ми як праведники, тим, яких Бог оправдав і дав свою праведність, звичайно, ми, як Віктором вже було сказано, нам потрібно триматися, старатися, прикладати всі зусилля, щоб нам
цю одежу, яку нам дав Бог через Ісуса Христа, цю праведність чисту, щоб ми зберігали цю одежу в чистоті і святості, що ми повинні її берегти. Одежа праведності, дорогі мої, хочу сказати, дається тільки один раз. Чиста біла одежа праведності дається тільки один раз. І Господь її дає в той момент, коли ми приходимо до Нього, коли ми каємося, коли ми визнаємо свої гріхи, і праведність Ісуса Христа, вона вміняється нам. Але це є тільки один раз. Так, Бог може прощати наші гріхи, але це вже не буде, це вже заплямлена одежа наша. Це вже не буде праведність з тою чистотою, яка нам була вручена нашим Господом Ісусом Христом. Тому, дорогі мої, дуже важливо в нашому житті триматися істини Божого Слова і поступати так, як Бог хоче в нашому житті, поступати справедливо, законно і робити правосуддя. Я хотів би пригадати один приклад. Приклад, коли мудрого Соломона. Ви пам'ятаєте цей момент, коли дві жінки прийшли розсудити свою проблему, яка була в них з дитиною. І багато людей, проповідників, вони трошки стараються, вони трошки і скручують цю історію і стараються винести якісь виводи з тої історії, які їм вигодні. Але коли Соломон сказав таке слово, що візьміть і розрубіть це дитя пополам і віддайте це, ви знаєте, мудрість заключається в тому, що він знав, яка буде відповідь цих людей. Він знав, що вони перестануть перед тупиком, і той, хто, він з мудрості, це Бог дав таку мудрість, той, чия це дитина, він скаже, хай буде жива. Це мудрість була. Люди кажуть, що він би віддав би, якби вони сказали, що віддай, то Соломон віддав би цю дитину розрубати. Ви знаєте, ніколи. В нього ніколи це і в думці не було. Ніколи, щоб умертвити дитину за того, щоб вирішити цю проблему. Він знав, що ця проблема вирішиться, коли він скаже таке слово. Мудрість Божа і страх перед Господом. І ця проблема була вирішена дуже скоро. І всі зрозуміли, чия то дитина. Справедливість, законність і правосуддя. Господь хоче, щоб ми робили, якщо це у нашій владі, якщо щось у нашому житті стає перед нами, якийсь суд або розрішити якусь проблему. Господь хоче, щоб ми розрішали її правильно, чесно, справедливо, в правді. Тому що я хочу сказати, не тільки Божий престол є істина і правосуддя. Нас, людей, християн, дітей Божих, тих, яких Бог викупив і покликав до себе, в нас теж є певний престол або певна основа, на якій ми стоїмо. Ви знаєте, якщо люди побачать, що ми щось скрутили, скривили душою, щось неправильно, вже людей є своя думка про нас. Цей престол або ця основа вже вискочила з-під наших ніг. Ми вже не на тому місці, на якому ми маємо бути. Тому праведник, він має жити справедливо, поступати законно і робити правосуддя правильно, чесно. Роль праведника у цьому світі, я хотів би в цьому моменті нагадати одного праведника. Одного праведника. Історія ця записана в Біблії. Я не буду читати її, тому що це довга історія. Але хочу згадати про Лота. Про Лота. Авраама, Лота. І якраз момент, коли Бог, він істребив Содом і Гомору. І ви знаєте, в цей момент
Бог сказав до Лота, щоб він забрав свою сім'ю і вийшов із Содома, тому що ці міста, вони будуть істреблені. І він поспішив виходити із того міста. Але він вже був старий, і йому було тяжко йти, виходити, десь треба було спасатися на якусь гору, і це було далеко. Божий приговор був над цими містами, Слово Боже вийшло з його уст, і був приговор, що ці місця, вони будуть істреблені вогнем за гріх, який був у тих містах. За гріх, за розпусство, яке людство допустило у той час. Але, дорогі мої, я хочу сказати, що роль праведників дуже велика у суспільстві. І сьогодні, особливо в останній час, коли світ він розтліває у своїх гріхах, у своєму безчесті, Бог буде судитися з цим світом. Бог буде судитися навіть з церквою, якщо є розтління в церкві. Але особливо Бог судитися буде з цим світом, і буде Божий суд. Ми дуже багато раз чули проповіді на цю тему, дуже багато раз чули, як проповідники говорили, які гріхи робили ці люди, які вони були грішні. Але ця історія показує трошки іще один момент, на який я звернув увагу. Дух Святий він відкрив мені. Коли Авраам, він став просити Бога, щоб Господь він пощадив ці міста. Авраам знав про це місто, він знав, що його племінник там живе. Але в Авраама навіть думці не приходило, що це місто, ці місця такі великі, вони не мають праведників в собі. І він почав з 50 праведників. Він каже, якщо невже ти поступиш несправедливо, невже ти істребиш праведних із нечестивими? Господь каже, ні, я не зроблю, якщо є 50. Ви знаєте цю історію. І так він дійшов до 10 праведників. Що я хочу наголосити, дорогі мої друзі, браті і сестри, дорогі християни, народ Божий, великі міста, в яких не знайшлося 10 праведників. Бог, проговоривши своє слово, що він істребить ці місця, але каже Аврааму, якщо 10 знайдеться праведників, то я не істреблю ці міста. Я зміню своє слово заради 10 праведників, які будуть у тих місцях. Алілуя нашому Господу. Він сильно цінить праведника. Сильно цінить праведника. Місця, які були приговорені на істреблення, або приговор Божий був над ними, 10 чоловік праведних могли зберегти ці місця, і вони не були б істреблені. Чи думали ми над цим, дорогі мої друзі, як Бог оцінює життя праведника? Тому стоїть нам боротися і прикладати зусилля, щоб жити праведно в цьому світі, щоб жити свято, щоб показувати світло людям окружаючим. І щоб в свій час, із-за того, що ми є праведні перед Богом, ще раз кажу, це навіть тяжко говорити, що я праведний перед Богом, праведністю Ісуса Христа, але все рівно зберегти ту одежу, яку він дав нам чисту, той чистий вісон, і жити свято перед нашим Господом. Це наш обов'язок. Хочу сказати другий момент. Коли Лот він виходив, і він каже, я не дійду до тої гори, дозволь мені прийти в цей город. Це був потім, я не знаю, чи він називався Сігор до того часу, але написано, що він названий був Сігором. Той город, каже, дозволь мені піти в цей город. І він каже, муж, який був там, він каже, іди заради тебе, я збережу цей город. Заради одного праведника було збережено велике місто. Алілуя нашому Господу.
Цей останній час, коли ми живемо, і приходять різні проблеми, катаклізми, коли світ розтліває у гріхах, ми, християни, народ Божий, ми не маємо права мовчати. Ми не маємо права йти за цим світом. Ми не маємо ніякого права говорити неправду. Ми не маємо ніякого права творити неправду. Ми не маємо ніякого права робити якесь неправосуддя. Тому нехай Бог береже нас, нехай Бог береже нас, щоб нам жити свято і праведно перед нашим Господом. Щоб у свій час, можливо, якесь місто чи город, чи якась група людей була збережена заради праведних і святих людей в ім'я Ісуса Христа. Алілуя нашому Господу! Будемо триматися Божого Слова, будемо триматися Божої істини, будемо триматися того, що Бог хоче від нас. Будемо жити свято в нашому житті, наскільки це можливо. Будемо смирятися перед нашим Господом, просити у Його захисту, щоб нам не грішити в нашому житті. Будемо просити Його, щоб у нас було одне бажання в нашому житті. Господи, щоб Твоя сильна рука була над нами всякий час. І якщо наше життя, якщо буде праведним перед нашим Господом. Одне слово, яке сказав Лот, попросив, каже, дозволь мені піти в той город. І він каже, йди, заради тебе. Іди. Тому, якщо є переживання, проблеми, є в наших сім'ях, можливо, є те, що ми упустили в нашому житті, можливо, десь не показали прикладу. Ми часто, можливо, плачемо, що наші діти не йдуть в церкву. А де ми є в середу, де ми є в неділю вечором? Чи ми є у Домі Божому? Чи, можливо, ми показуємо поганий приклад? Я пам'ятаю, один із моїх сусідів, він бив свого сина за те, що він курив, тримаючи сигарку у своїх руках. Каже, чого ти куриш? Він каже, то ж в тебе сигарка в твоїх руках. Можливо, ми дещо не розуміємо, можливо, ми думаємо, що до того моменту, коли ми зможемо заставити дітей прийти в Божий дім, то коли ми скажемо, тоді вони прийдуть. Але якщо вони не будуть навчені, якщо вони не будуть бачити в нашому житті, що служіння для Господа – це є дуже важливо в нашому житті, і ніщо не може зупинити нас від того, щоб нам прийти на поклоніння нашому Господу. Якщо вони цього не побачать і тільки почують, вони не будуть в церкві. Дорогі мої, давайте старатися прикладати всі зусилля. Так, це непросто. Це нелегко в цей останній час. Загружені всі, багато роботи, багато праці, трафіки, тяжко навіть приїхати, деколи треба 2 години, щоб доїхати до служіння. Давайте будемо розподіляти наш час так, щоб ми для служіння нашому Господу були на цьому місці. І тоді діти наші побачать, що нема нічого важливішого для мого тата, як служіння нашому Господу. Нема нічого важливішого, як жити свято перед Богом. Для мого батька і для моєї мами нема нічого важливішого, як творити правду або говорити правду. І це буде прикладом для наших дітей і для окружаючих людей. Нехай ім'я Господнє буде благословено. І ще раз скажу, нехай Бог дасть нам сили. Нехай Бог дасть нам сили. Просім милості у Господа, просім Його, щоб Він зберігав нас від гріхів, щоб Він зберіг нас від всякої неправди, щоб наше життя воно було належно перед нашим Господом. І тоді прийде Божа відповідь і Боже благословіння. Схиляємо коліна і молимося перед Богом. Алілуя тобі, наш Господь. Алілуя, алілуя. Хвала тобі. Ремене хербе де генеченіс. Арбіди хереба де гламен. Арбіди ченіс. Арбіди генесіне беде гламен. Лімине херебе де гламен. Арбада ченіс. Арміне генесіс. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя тобі, Батьку наш, алілуя тобі, наш Спаситель, наш добрий Господь. Алілуя тобі, Цар царів, рамене хербеде генеченюс, леміне хербеде гламен, турімана генту ширбеде генешіраса, рамене гламен, алілуя. Арманахір бадаченю сіра банагламен, алілуя, добрий наш Батьку, благословений Господь. Прославляємо Тебе сьогодні, дякуємо Тобі, величаємо Твоє ім'я, Господи, за Твою любов, за благодать Твою, за милість Твою, Боже, за ласку Твою, яку Ти, Господи, являєш до свого народу. Алілуя Тобі, ремене хербе де генеченюс, ліміне херба да ченюс, арміне гламен, турімена генту, ширемене генус, арбадус, ліміна харба да ченюс, армена гламен, алілуя, Ти благословений навіки Цар слави. Алілуя тобі, Бог святий і праведний, ти істинний, алілуя тобі, благословений ти, Бог наш, ми дякуємо тобі, рамене хербе де ченіс, алілуя тобі, ми дякуємо тобі за спасіння, яке ти дав нам, Господи, слава тобі за одежу праведності, в яку ти одів нас, Господи, недостойно, ми, Господи, недостойні були, ми не знали тебе, Господи, коли ти прийшов до нас, алілуя тобі, благословляємо тебе, дякуємо тобі, Господи, прославляємо тебе, величаємо тебе, Батьку наш, за те, що ти спас наших батьків, Господи, їхніх батьків, за те, що ти прийшов, Господи, і спасіння дав народу твоєму, алілуя тобі. Я дякую тобі, що ти відкрив очі, Господи, своєму народу, і ми познали тебе живого, істинного, безначального, алілуя тобі, Батьку наш, хвала тобі, ти благословений Бог наш, рамине хербе де генечені сарбанус, алілуя тобі, Батьку наш, ми благословляємо Тебе і дякуємо Тобі за Слово Твоє, за правду Твою, за істину Твою, Боже Святий. Дякуємо Тобі за те, що ми так часто чуємо Твоє Слово, Господи. Допоможи нам триматися Його і жити свято перед лицем Твоїм, жити праведно і виконувати волю Твою, алілуя, в цьому житті. І Ти, Господи, даш своє спасіння для кожного, алілуя. Боже Святий, можливо, в останній час, можливо, в останній момент, але Ти, Господи, спасеш тих, за яких моляться батьки, Господи. Я вірю, що молитва буде почута Тобою, Господи, і Ти даш свою відповідь. Алілуя. Тільки, Господи, дай нам бути вірними Тобі. Дай нам, Господи, триматися істини Твоєї, правди Твоєї. Алілуя. Ремене хербе де генеченюс, арміне гламен арбіде ченюс. Алілуя Тобі. Ми любимо Тебе, наш Господь. Ми поклоняємося Тобі. Ми прославляємо Тобі, Господи. Алілуя. Хвала Тобі нехай буде в нашому житті. Боже святий, будь прославлений сьогодні серед народу свого, Господи, тут на цьому місці, а також в наших домах. Будь прославлений, Господи, там, де ми ходимо, Господи, на наших роботах. Будь прославлений, дай нам, Господи, щоб ім'я Твоє було прославлено. Арбіди хереба де ченюс армана гламен, тарімана хербе де генеченюс арміне генус, ліміне херба де генеченюс, ліміне генту ширбиди генас сіреба де гламен, армене хереба де ченюс арманас, тарімана хірба де генеченюс армине ченюс сіреба де гламен. Алілуя, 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 Господи, святий і праведний, говори до наших сердець, навчай нас, дай нам, Господи, чути Твій голос кожний день, дай нам, Господи, відчувати Твою руку над собою, Ісусе, помилуй, Господи, я умоляю Тебе особливо за тих людей, які вже змучилися, які вже знемоглися в своїх молитвах до Тебе, Батьку Небесний, Ти наш Батько, і ми дякуємо Тобі, що Ти, Господи, назвав нас своїми дітьми, Господи, ми просимо Тебе і кличемо Тебе, Батьку наш, почуй молитви тих людей, які плачуть, Господи, за своїх дітей, в ім'я Ісуса Христа, Господи, помилуй і приведи до себе, в ім'я Господа Ісуса, я прошу Тебе також, Ти знаєш, Господи, нужди, які ми часто молимося і просимо, я прошу Тебе за Світлану Кондратюк, Боже Святий, і зціли її, Господи, яви Твою милість над нею, Господи, нехай би слава Твоя була явлена і було прославлено ім'я Твоє, Господи, і через це чудо Твоє, алілуя, в ім'я Ісуса Христа, це просимо Тебе, Батьку наш, арбіди херба на ченюс, так же, Господи, ми кличемо до Тебе, Ти знаєш цього молодого юнака, Денні Солтуса, Господи, ми просимо Твоєї милості, Господи, і ми знаємо, і це за
засвідкували лікарі, що тільки чудо може спасти його і поставити його на ноги. Господи, ти маєш це чудо, ти маєш це слово, ти можеш сказати, встань і ходи, і він може ходити. Алілуя! Алілуя! Ремене хербеде генеченю сарбіди гламен, алілуя! Благослови, Господи, вийди, допоможи, яви твою славу, Господи, і будь прославлений, будь благословений, звеличений наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Заспіваємо всі разом 9-й номер «Тільки в Ісусі». Слава Ісусу Христу, браті і сестри. Перед нами ще молитва. Першу чергу прийміть вітання з міста Львова, церкви Віфанія. Божих вам благословінь. Знаєте, брат нагадав, що Авраам казав в своєму серці: Господі, якщо там буде 10 праведників, і Господь сказав, що я помилу, як ми сьогодні чули. Брати і сестри, і наша праведність є в Ісусі Христі. Ми цю отримали і маємо праведність Христову. Но ці були умиті, якби освячення через теля, через козлів, овець, умиття прощення получали, а ми получили прощення через кров Ісуса Христа. Заплачена велика ціна. І знаєте, ще раз нагадалося,
Ще раз нагадалося так в думках під час служіння, брати і сестри, скільки сьогодні релігій, скільки сьогодні люди збираються, якби в церквах, щоб перед Богом прийти. Але коли подивитися, і як то хочеться ще раз оцінити нам, що Господь нам відкрив істину в Ісусі Христі, що ми отримали прощення в Ісусі Христі, брати і сестри, серед цього світу скільки людей не можуть розрізнити лівиці від правиці, а Господь, Ісус Христос, Духом Святим, відкрив нам глаголи життя. Ми пізнали істину, і істина нас зробила вільними. Слава Ісусу, брати і сестри! Чи це можна за щось поміняти, скажіть? Я думаю, не раз такою думкою зробив. Чи можна за те щось поміняти, що ми маємо то в серці? Я пам'ятаю, з одним братом нагадалося, ми їхали, це на початку 90-х років, на молитву. З братом їхали. І їхала сім'я, чоловік з жінкою на той час, він вже був бізнесменом. Дружина його на рак була хвора, і ми їхали на Волинь, щоб помолитися. І коли ми розказували, що ми пережили, як то Бог являє свою славу в нашому житті, по дорозі маючи той час, цей чоловік сказав, каже, я вам завидую то, що ви маєте. Як то хочеться, брати і сестри, Бог чекає, щоб ми то цінили в своїм серці, в своєму серці, що Бог нас покликав до вічної слави своєї. Слава Господу, брати і сестри! Перед нами молитва. Перед нами молитва. І я буду читати Слово Боже, знайоме місце, де говориться таке місце дії святих апостолів. З 4 розділу, з 23 вірша. Коли ж їх відпустили, тобто Петра і Івана, з в'язниці, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященики і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно, свій голос до Бога піднесли. Я буду характер молитви пропущу, щоб часу не забирати. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на оздоровлення, і щоб знамена та чуда чинилися ім'ям Твого святого отрока Ісуса. І як вони ж помолилися, затряслося те місце, де зібралися були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже із сміливістю. І руками, далі я продовжую в сьомому розділі 5-му, 12-му вірш, і руками апостолів сталися знамена та чуда великі в народі. І були всі вони однодушно в Соловоному ганку. І все збільшувалося тих, хто вірував Бог Господа, безліч чоловіків і жінок. Так що хворих стали виносити на вулиці та й клали на ложа, на ноші, щоб як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І безліч люду збиралося до Єрусалиму з довколишніх міст і несли недужих та хворих від духів нечистих. І були вони всі уздоровлювані. Отака історія першої апостольської церкви, де я нагадав сьогодні для нас. Але тільки на початок служіння цієї церкви сталося зразу так ж великий супротив. Коли вони почали проповідувати про Ісуса Христа, і Петра, і Івана, як ми читаємо, взяли в в'язницю. Ніхто інших, а сама, як кажуть, знать. Не просто якісь старші синагоги, один чи два зібралися і вирішили так зробити, а сама, як кажуть, духовна знать. І вони заборонили їм проповідувати про Ісуса Христа. Заборонили. Але взяли і випустили, але дали умову, що вони більше не говорили, не проповідували Євангеліє. І їх відпустили. І от так кажеться Петро і Іван. І так розумію, тільки ще недавно, остання зустріч Петра з Христом,
де Христос його не дорікав за те, що він відрікся, як ми то знаємо, а Христос його з любов'ю говорить до нього: «Петре, чи ти любиш мене? Петре, чи ти любиш мене?» Знав Христос, яке покладене служіння буде на Петра, які трудності випробування для нього прийдеться пройти. І от тільки коли подивиться і кажеться, як же це так? Отака ситуація, непроста і нелегка ситуація. Як же з неї вийти? Непрості люди, як кажуть, противостали проти першоапостольської церкви. І що ж робити? І написано, що вони прийшли до своїх. Розказали ту всю ситуацію. Ну, кажеться, можна шукати якихось би варіантів. Ну, треба перечекати. Ну, треба ж перечекати. Хай щось зміниться. Давайте час якийсь почекаємо. Може, щось воно на краще, як кажуть, прийде. А тоді вже будемо бачити. Але вони розуміли і пам'ятали, що Христос говорив: «Ідіть і проповідуйте Євангелію на свідоцтво всім народам». І в серці в них все було бажання. Вроді є причина, але в них горіло серце, брати і сестри, сповнені Божою благодаттю Духа Святого. І от що вони зробили? Вони почали молитися до Господа. Хочу зауважити, брати і сестри, і ми молимося. Але як важно, тут ще згадано і сказано такі слова. Однодушно, мали одну думку. От як в цій ситуації поступити? Що? Не знали я, що впереді, як воно може розрішитися, але розуміли, що треба кликати до Господа, треба молитися і стукати до Господа. Треба шукати лиця Господню. І от подивіться, яка це ситуація, коли вони молилися, молитва їхня була серцем. Молитва була їхнього серця, брати і сестри. Вони від серця свого, кожний з них, шукали лиця Господнього і благословіння Божого. Перше всього, щоб ті, як кажуть, ті думки цього неспокою, цієї ситуації, щоб спокій, мир Божий прийшов в їхні серця і в їхні думки, щоб вони дійсно в серці довірилися і відчули присутність Духа Святого. І написано, як я прочитав, далі говориться, і дивіться, який характер їхньої молитви. І каже: «Господі, ну ти ж сказав, так ти заповідав, що проповідувалося Євангелія, але дивіться, яка їхня ще віра в їхньому серці. Не тільки в них яка ця відвага проповідуватися цю Євангелію, а як я прочитав, і тепер, Господі, дай своїм рабам і з повною сміливістю слово Твоє повідати, і коли свою руку простягатимеш, Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинилися ім'я Твого отрока Ісуса Христа». Слава Господу, брати і сестри! Яка повнота, яка віра, брати і сестри! Яке це наткнення! Думка тілесна є написано, думка духовна до римлян. Я кажу, і то, коли подивитися, в них всіх була думка, якби в серцях, ця духовна. А духовна думка, вона дає мир і спокій приносить в серця. І коли вони молилися, що написано, що це місце, навіть затряслося. І що? І сповнилися благодаті Божої. І сповнилися благодаті Божої. І що не могли противостати. Ті священики, пересвященики, ця знать, не могли противостати проти першоапостольської церкви. І далі, як я прочитав і нагадав, що навіть роками апостолів сталося велике чудо і знамена. І Бог являв велику славу в Ізраїлі через своїх рабів. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Але, кажеться, була причина зупинитися. Але що вони робили? Як важно і як правильно. Не знали впереді, яка буде ситуація, як це буде розв'язка цієї ситуації. Але прийшли Петро і Іван, написано, до своїх. І однодушно почали все нести до них Ісуса Христа. І так подивитися, пройшов той час, і коли це служіння проходило, я думаю, вони ще раз утвердилися і побачили, що значить, коли в молитві покладати надію на Господа, робити ці кроки віри. І вони не були посоромлені. І слава Божа діяла. Слава Господу, брати і сестри! Сьогодні ми зібрані на це місце в ім'я Ісуса Христа. І як сьогодні брат нагадав,
І сьогодні нагадано було такі думки, і воно це ми бачимо сьогодні, переживаємо нелегкі часи, сьогодні Церква Христова переживає. І ці слова, які були сказані, і сьогодні щораз більше вони мають силу дії, що ми повинні над тим пильнувати і за це молитися. І він сказав до Якова, нагадано, посте благочестя, щоб не було, можна бути, посте благочестя може бути, брати і сестри, у нас християн. Друге, апостол Петро, я нагадав, і таку думку говорить, каже в другому посланні, а хто цього не має, хто не старається, покажіть у вашій вірі, а хто цього не прикладає зусилля, то каже, той сліпий, короткозорий. Ну, знову же це стосується до нас, християн, брати і сестри. І як важно, щоб не оказатися в такому стані. Як і знову же говорить про віру. І каже, коли немає діла віри, якщо я було нагадано, немає, не бачимо ми за собою, йдучи дорогою, дорогою спасіння, дорогою цією вузькою, не бачимо цих наших переживаннях слави Божої, брати і сестри, де ми через праведність Христову, через праведність, яку ми маємо в Ісусі Христі, вірою приймаємо благословіння і в тих наших життєвих випробуваннях і трудностях. Якщо ми не бачимо руки Божої, слави Божої, як Господь виходить нам на зустріч, значить, наша слаба віра. І тоді каже, Яків каже, коли про віру говорить, тоді каже, марнати людину. Марнати людину. Як сьогодні ворог сьогодні хоче заколисати, обтяжити серця народа Божого. Перед нами молитва, брати і сестри. Перед нами молитва. Я хотів би, щоб ми підтримали один одного, щоб ми молилися зараз. Ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. І Божі обітниці і благословіння є присутні на цьому місці. Ава Отче, я не скажу як, коли ви маєте якісь переживання в сім'ях і домах, і ніхто не скаже вам з цього місця. Але я скажу одне, так як це нагадав я зі Слова Божого. Але коли ми будемо молитися, але коли ми будемо серцем умолятися, і будемо смирятися перед величчю Його, і будемо стукати, шукати лиця Його, брати і сестри, ми будемо бачити руку Божу, і ми будемо бачити славу Божу. Ава Отче, і Бог буде давати відповіді на наші молитви. Я би хотів, щоб ми зараз молилися, ми, які зібрані на цьому місці, за наші сім'ї і дома. Є сьогодні наше насліддя, де сьогодні хоче викрасти цей спокій, цю Божу благодать. Написано в 91-му псалмі, а хто живе під покровом Божим? Як хочеться, ми це розуміємо. І ми хочемо, брати і сестри, особливо ми як баті, ми хочемо разом з своїми сім'ями, разом з своїм насліддям жити під покровом Божим, живучи на цій землі. Ава Отче, брати і сестри, але за це треба платити ціну. А за те треба молитися. Я один зараз приклад такий нагадаю. І ми будемо молитися, просити, щоб Божий покров, щоб Боже благословіння, воно прийшло і мало місце і утверджувалося в наших сім'ях і в наших домах. Не особисто, щоб ми прийшли, брати і сестри, за себе особисто молилися. А представте, якби ми сьогодні прийшли своїми дітьми, своїми сім'ями на це місце, скільки би це місце, яке то не було. Ну, але то я не говорю за то причина. Але ми, які прийшли на це місце, давайте ми будемо благословляти, провозглашати повноту в Ісусі Христі, яку ми маємо, брати і сестри, призивати силу крові Ісуса Христа. І будемо благословляти один одного. Я маю на увазі наші дома і наші сім'ї, а особливо наше насліддя. В тюрмі 20 років ми служили від нашої церкви. І мені запам'яталося такий один приклад, от прийшов, нагадався, на серце один із прикладів, де ми були на служінні в недільний день. І розумієш, їхні переживання, де більше 50 чоловік, тих тюремщиків було на служінні, де ми в неділю там збиралися. І так на серці до мене прийшло на думку, кажу, вийдіть допереду, навіть не в кінці служіння. Кажу, вийдіть допереду, хто має якісь переживання, хто має якусь боротьбу. Ну ви ж, як кажуть, прийшли на це місце добровільно, самі ж прийшли. Значить, як кажуть, Бог кличе вас. І ви, які маєте ці нужні проблеми, ті тягарі, положіть до підніжка Голгофського. А ми всі разом, решта, які є, ми будемо вас благословляти, ваші нужні проблеми. Не кажіть навіть, про що ви будете молитися, про яку ви нужду маєте, яку проблему. І знаєте, десь 8 чоловік вийшло допереду. І ми молилися. Молилися, як завжди. Благословляли іменем Ісуса Христа. І коли я прийшов на слідуючий раз, на служіння це тюремне служіння, і один каже,
під час богослужіння каже: «А можна я хочу сказати про свідоцтво, розказати?» Йому десь років під 40. І він каже: «Я багато років, а ми там їх, знаєте, це тюрма, і це тяжка тюрма. Там три судимості саме менше, там нема так, щоб два рази десь судимі. Там три судимості саме менше, як люди, які і люди важкі є». І каже: «Я боровся багато вже місяців. Ми їм ніколи не кажемо, що то треба кинути курити, бо вони самі розуміють і знають, що ті, які вже в Господі, вони ж які ж бачили, які вже прийняли Христа, йдуть за Господом, вони бачать, що вони лишають куріння, що це, як ті, які приходять туди, що це, як кажуть, само по собі, як кажуть, це треба з тим боротися, що це є гріх. Ми навіть їм не нагадуємо і це не проповідаємо, навіть про це. Вони самі це розуміють. І Господь багатьох, слава Господу, від цього звільняє. А цей чоловік каже: «Я мав велику боротьбу. Я 6 років, як кажуть, і є курець, і такий заядливий курець. І я розумів, і я молився вже багато часу. Молився і просив перед Господом, щоб Бог дав мені перемогу. І якийсь час я бувало, що не курив, але прийшов знов час, я кажу, десь 2 неділі, і я знов закурив, і я знов починав курити. Але каже, ви знаєте, після цієї молитви, коли молилися, і ви сказали тільки не за що, а просто вийти допереду, щоб помолитися, перед Господом свій тягар принести. Я перед Господом сказав: Господі, я ще раз виходжу, почуй мою молитву і тих, які за мене будуть молитися. Звільни від мене, я вже втомився, я не хочу, як кажуть, щоб це куриво курити. І я хочу, як кажуть, бути як дитиною твоєю, так як слово твоє говорить, як церква поступає». І він каже: «Ви знаєте, після цієї молитви я тільки на 4-й день згадав, що я курив. Бог його звільнив. І він знайшов свободу в Ісусі Христі». Слава Господу, брати і сестри! Сьогодні ми зібрані в ім'я Ісуса Христа. Ми маємо великі і цінні обітниці, як Церква Христова. Ми маємо великі і цінні обітниці в Ісусі Христі, брати і сестри. Але нам треба робити ці кроки віри через молитву. Приходити до підніжка Головського і сповідувати кров Ісуса Христа. Наступати і розрушати в ім'я Ісуса Христа. Розрушати всі темряви лукавого. Це хтось не буде за нас робити. Ми це самі, брати і сестри, вірою через молитву, ми повинні провозглашати перемогу Христову. Де він сказав: «Звершилося». Ава Отче. Слава Ісусу, брати і сестри. І коли Господь чує такого чоловіка з судимостю, з таким тягарами, з прошлим, і коли прощає, і коли він чує і звільняє, настільки сьогодні, брати і сестри, небо чекає нашої молитви, молитви ходатайства. Давайте ми зараз будемо благословляти наші сім'ї і наші дома. Це я маю на увазі кожний, не особисто, щоб ми, я маю на увазі, щоб я буду молитися. Ми будемо один одного всі в єдинстві, бо яка провозглашати благословення на наших рідних і на наших близьких. І призивати защиту і покров в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Брати і сестри, а може хто має якесь особливе таке переживання і тягар за неособисте якийсь, за якесь сім'ю, за свого десь рідного дому і своєму. Ви можете вийти, зробити цей крок віри, брати і сестри, щоб церква вас підтримала сьогодні. Ава Отче, не думаймо, що, бо завжди думка лукаво може прийти, а що ж про мене думає? Ні, думаймо про Ісуса Христа. Він сьогодні хоче нас благословити, тому що ми зробили ці кроки віри, щоб мати це єднання в ім'я Ісуса Христа. Вся слава Йому, алілуя Йому, брати і сестри. Запрошую вас до молитви. Давайте будемо молитися, призивати силою владу, повноту в Ісусі Христі. А хто що має якісь переживання особисті, ви можете вийти допереду, і ми, як служителя, вас підтримаємо в молитві, молимося. Алілуя. Ава Отче. Ава Отче. Алілуя. Господи. Ава Отче, алілуя. Господь, щоб не було пусте благочестя в наших домах і в наших сім'ях.
каманара ідегея. А сьогодні добрий ще час благоприємний, Господі, де ми можемо поправляти, де ми можемо в молитві нести, піднімаючи руки віри до престолу вічної слави. Амінь, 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 авоотче, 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 авоотче. Амінь, алілуя, раменара ідегей. Хай твоя свобода, Христос, сьогодні Духом Святим, амінь, обновиться в наших серцях. Алілуя, алілуя, мир і радість в Дусі Святому. Авоотче, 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 авоотче. Може, Господі, хтось в боротьбі, і руки сьогодні опускаються, і ворог наносить рани. Боже Святий, амінь, ти є добрий пастир, і ти є добрий лікар. Ми це не раз в своєму житті переживали. Амінь, алілуя. Амінь, алілуя, алілуя, твою любов, твою ласку і твою милість, Господь, коли ми умолялися, смирялися в очі перед величчю вічної твоєї слави. Амінь, каламенера аудигей, ламанера ідигей, бедерарікей, бідера аудигей. Господі, таку можливість, Господі, ми маємо, прийшовши своїми ногами, може, маючи немочі, Господі, Боже святий, але маємо можливість, Господі, прийти, амінь, щоб разом прославити ім'я твоє святе, щоб разом піднімати руки віри, авоотче, алілуя, до тебе, Господь, авоотче, леменера ідигей, благословляти молитви ходотайства в ім'я Ісуса Христа, авоотче, авоотче, призивати величі славу твою, Христос, амінь, авоотче, бо сьогодні ворог він не спить, як рикаючий лев проти церкви Христової, проти наших сімей, проти нашого насліддя особливо, Господі, ми просимо захиста, авоотче, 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 ми призиваємо силу крові твоєї, святої Христос. І ми благословляємо. Амінь, авоотче, хай твій покров, авоотче, алілуя, амінь. Він має силу, він має дію, Господь. І хай ми бачимо руку твою і славу твою, Господі, і славимо ім'я твоє святе. Авоотче, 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 раменера ідикей, раманера ідикей, бедераді, ліманера ідикей, бедераді, свят, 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 Господь, амінь, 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 алілуя, раменера ідикей, авоотче, авоотче, кров завіта, Христос, ти переміг на Голгофському хресті, авоотче, сили тьми, авоотче, алілуя. І ми вірою це сповідуємо і приймаємо твою перемогу. І хай твоє благословіння, хай твоя перемога має силу, Господі, над нашими домами. Ми хочемо разом своїми сім'ями, Господі, величати і прославляти ім'я твоє. Освячуй, веди дорогою, Господі, до якої ти нас покликав, дорогою життя, дорогою спасіння. Алілуя, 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 алілуя. Щоб ми дорожили часом, Господі, думали в своєму серці про те, що в горі, авоотче, пам'ятали, цінили, авоотче, раменера ідигей, спасінням, яке ти дарував в наше серце, в наші сім'ї, в наші родини. Слава тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус! Алілуя тобі, Ісус! Ти заплатив ціну. Авоотче, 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 раменера ідигей, бедерарі. Раменера ідигей, бедерарі, кебідерарі. Ламенера ідигей, бедерарі. І мир Божий, і мир небесний. Амінь. Віра, амінь. Віра, алілуя. Алілуя, алілуя. Вірую. Алілуя. До престолу благодаті. Авоотче, авоотче. Авоотче. Амінь, алілуя. Де, може, руки опускаються, Господь. Авоотче, раманера ідикей. Благословінням твоїм благословляємо. Провозглашаємо твоє благословіння. Провозглашаємо твою повноту, Христос. Авоотче, тобі слава належить. Слава тобі належить, Господь. Боже, авоотче, благослови життя надальше. Бережи, Господь. Хочемо бути в руках твоїх святих і поклонятися в дусі і в правді. Благослови цю церкву, благодать. Це є церква твоя, Христос. Ти заплатив ціну. Амінь, амінь. Авоотче, раменера ідигей. І це 21 століття. Твоя любов, Господь, досягла наших сімей, наших родин. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, Господі. Алілуя, алілуя. І ти зміцняв, і ти укріпляв наші життєві дороги до сьогоднішнього дня. Дякуємо тобі, Господь. Прославлений будь і возвеличений надальше. Благослови нас при розході, дороги нас і благослови. І будь прославлений і возвеличений. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя
як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава по віки вічні. Амінь. Дякуємо, брат Володимир. Брат Володимир наш гість. У нього така віруюча фамілія – Благовірний. Благовірний Володимир, він є служитель, один із пасторів церкви Фані, Великої церкви у Львові. Він гість наш, і є родичі його тут. Але, знаєте, я його знаю, досить давно, знаю його серце. Він якось так помічає людей, які мають нужди. То не раз він дзвонить, якщо можна допомогти, хтось попав там на мотоциклі в аварію, на лікування треба, десь ще вдові треба допомогти там зробити житло і тому подібне. Я знаю, що він займається таким благодійством, то давайте і ми підтримуємо це служіння його сьогодні. Можна ще, сестра Люба, Надя, що ми заспіваємо всі разом. 59-й, куди піду, куди від тебе. Дякую. Кілька оголошень. Наше наступне служіння у п'ятницю. Ми будемо мати і в 7-й годині молитву. Я там говорив, що, напевно, не будемо. Ми думав, що будемо тут, буде євангелізація. Але вирішила в молодіжному залі наверху зробити служіння на п'ятницю. То воно одне одному не буде перешкоджати. Там буде на англійській мові. Там будуть запрошені. Дай Бог, щоб прийшли люди нові слухати Слово Боже. А ми будемо молитися внизу там, внизу за це служіння, за спасіння людей. І в суботу тут буде в 7-й годині, де вже вони визначаться. І в неділю ввечері також буде євангелізація. Ну, а наше центральне служіння буде зранку в 10-й годині, як завжди. А ввечері, ну, ми об'явимо, буде на англійській мові тут. Дорогі брати і сестри, дуже прошу, принесіть ще мого брата Колю в своїх щирих молитвах, щоб Господь його повністю оздоровив. Сестра Оля, дякую за молитви. Помолимося ще за хворих наших. Ми вже молилися, Господь побудив брата Мішу помолитися за Світлану, за Дені. Також будемо ще згадувати. Можливо, ще хтось із вас, хто хотів би сказати про вашу нужду, чи, може, маєте вдячність на серці, можете це зробити зараз. Будемо дякувати, сестра Марія, з вами. Давайте, брати і сестри, ще раз прийдемо до Господа, стоячи на ногах, в сердечній молитві, в щирій, може короткій, але щирій молитві з вірою. Принесемо ці всі нужди, потреби, помолимося ще раз, підтримуємо тих сестер, які постійно заявляють за свого брата, брата Миколу, з церкви Прохора,
багато хто знає його. Давайте йдемо молитви. Молимося, церкви. Алілуя, слава тобі, наш Бог, слава тобі, алілуя, алілуя. Алілуя, хвала тобі, наш Бог, слава тобі, слава. Алілуя, алілуя. Алілуя, слава тобі, наш Бог, слава тобі, слава тобі. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти чуєш нас. Ми дякуємо тобі, Господь, що ми маємо цей притулок, маємо прибіжище, що до тебе можемо йти з нашими потребами, нуждами. І, Боже, і ми несемо їх. Ми підтримуємо цих сестер, молимося знову і знову за брата Миколу. Ти знаєш його стан, ти бачиш. Ти сильний Бог його оздоровити. Лікарі свого боку роблять, що можуть, Боже, але все від Тебе. Як і в інших ситуаціях, про наших, де молимося, братів і сестер, за Світлану, знову і знову, ще раз згадуємо, яви свою силу, яви своє милосердя. Також і на Дені, Ти бачиш і знаєш, Господь Боже, наші молитви, молитви багаточисельного народу. І ми віримо, Господь, і покладаємося на Тебе. Допоможи, благослови, Господь. Прийми подяку разом з сестрою Марією за те, що вона хоче особливо, Боже Ісус, разом з народом Твоїм подякувати Тобі. Благослови нас в дальнішому, наші служіння, служіння євангелізації. Ти бачиш, Господь, нашу молодь, їхні бажання, Боже, донести це спасіння тим, хто ще не знає. Допоможи, Господь, коли вони будуть ходити, запрошувати, щоб Дух Святий розполагав прийти, почути Слово Боже. Благослови нас в дальнішому, будь з нами. Прийми ще раз честь, хвалу, покин. Великий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Брати і сестри, особливо брати та й сестри, хто водить машини.